Міністр закордонних справ Німеччини запропонував нову модель співпраці України і Євросоюзу. Зігмар Габріель вважає, що Брюссель міг би вибудовувати відносини з Україною та Туреччиною за новим зразком, сформованим після виходу Великої Британії з Євросоюзу. Про це дипломат заявив в інтерв'ю німецьким журналістам. На думку міністра, у найближчі роки ні Україна, ні Туреччина не зможуть стати членами ЄС, вочевидь, і саме тому потрібна альтернативна модель якісної співпраці.